У районі проведення операції об'єднаних сил влаштували вишкіл екіпажів авіанавідників. Військові пілоти відпрацьовували навички у наведенні гелікоптера Мі-2 на наземні цілі з подальшим умовним знищенням імовірного противника. Такі навчання, кажуть у штабі ООС, потрібні і для допуску бійців до завдань на передовій, і для підвищення професійного рівня кожного офіцера. Були проведені практичні тренування, виконано атаку по умовним цілям з використанням гелікоптера Мі-2 Збройних сил України. В ході навчань уражені всі цілі умовні. Військовослужбовці групи бойового управління отримали наступні перевірки, продовжили свої допуска до виконання своїх завдань в разі виконання бойових завдань в зоні проведення ООС.